Парі-матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Усім привіт, добрий день. Розпочинаємо великий хокейний день української хокейної ліги. Перший матч цього дня – це поєдинок Краматорська і Херсонського Дніпра. Боротьба у куті майданчика із передачею на Каракулька. Каракулька на Декала. Декала від сині відбиває Караваєв. Подивіться, як вони чіпляються за шайбу. Тут, щоправда, Дорофєєва вдвох суперники обікрали. Забивати можна зараз. Кидок Комутов не вважає, що зараз забивати можна. Ворота Херсонського Дніпра. Мав час, щоб прицілитися. Олександр Комутов, щоправда, усе бачив. І також мав час, щоб скоротити кут обстрілу, підготуватися. Шайба в воротах. Ось і пропускає Краматорськ. Євгеній Гасніков. Дякую небесам, дякую Фортуні. Ще раз подивимось. Кидок Гаснікова. Ну, ситуація, коли, мабуть, не найочевидніший епізод. Караваєв усе бачив. Але ось так Гасніков кинув. Невідпорно для воротаря. Євгеній Гасніков відкриває рахунок. Шайба в воротах у меншості відзначається Краматорськ. Ось так. Ненадійна меншість, але в атаці порядок. Холодний душ для Херсонського Дніпра. Вп'яте в сезоні Дніпро пропускає, граючи у більшості. Жвачкін віддає. І це результативна передача. Блискуче в контратаку сходили. Дмитро Грінкевич відзначається. Подивіться, що робить Краматорськ. Друга меншість реалізована. Ой-ой-ой. 2-1. Краматорськ повів. Севастьян Карпенко закидає цю шайбу і подивіться, що робиться в обороні у Херсона. Краматорськ. Зараз хороший шанс Краматорська ще забивати. Хомутов тримає команду в грі. Олександр Хомутов. Ну і ще один прорив у Дніпра. Зараз дуже перспективно. Янішевський не забив. Караваєв рятує. Причина Дорофеев и Белоусов. Вот две причины сегодняшнего поражения. Ну, как и прошлая игра, очень упорная. Никто не хотел никому уступать. Две достойные, хорошие команды играли. Как говорится, до забитого играли. Нам сегодня немножко больше повезло. Парі-матч. Вривайся в зарубу.